У галереї мистецтв відкрилась виставка картин художниці Людмили Матвійчук-Царьової «Барви життя». Людмила вперше представляє свої роботи в Могилянці. Загалом на виставці представлено близько 40 робіт, написаних в різні періоди її творчості і присвячені різній тематиці – від космосу до живопису і портретів. Така компоновка зумовлена різноплановістю творчості. Цікаве ставлення художниці і до оцінювання своїх робіт. Любимі роботи так трудно сказати, поскольку коли автор їх створює, він обычно відноситься к нему як к своєму ребенку. І трудно сказати, який ребенок більше нравится, якого ребенка більше любиш. Поэтому всі роботи вони по-своєму дорогі. Для мистецької галереї Чину це перша виставка після карантину. Остання була в березні і через заходи безпеки мала свою специфіку. Вона почалась без офіційного відкриття, запрошена була лише обмежена кількість гостей, які мали носити маски та дотримуватись соціальної дистанції. На жаль, режим такий, який він є, і він не від нас залежить, на жаль. Тому буде виставка до тих пір, поки не буде жорсткого карантину. Поки ми там в жовтій зоні чи в якій ми там, то виставка буде працювати і ми будемо приймати екскурсії окремих глядачів. За планом, якщо не буде посилення карантинних заходів, виставка буде працювати ще близько місяця.